Мешканка будинку на вулиці Степана Бандери, 20/1 Ольга Кисіль, розповідає, із компанією «Домком» міська рада уклала договір на обслуговування будинку у 2018 році. Та від червня цього року будинок обслуговує ЖЕК номер 7. Після закінчення дії з ними, вони сказали, що ми їм не платоспроможні і будуть від нас відмовлятися. Ми приєдналися, наш будинок приєднався до 7-го ЖЕКу. Приєднався, все було добре, ми сплачуємо кошти в 7-й ЖЕК. Тут приходять нам платіжки. Платіжка за липень і серпень місяць за квадратний метр 45 гривень. Тобто ми платили по 4,19, тут приходить 45 гривень. Жінка додає, зараз їй доведеться сплатити 2,5 тисячі за обслуговування будинку, але обґрунтованих пояснень, звідки борг на 312 тисяч, їм так і не надали. Мешканка будинку Антоніна Клименко говорить, за час співпраці з компанією якісні послуги будинку не надавались. Я зробила заявку, у підвалі тік кран, головний там кран. Слюсар прийшов, подивився. Каже, це багато роботи, потім. Я почала дзвонити туди і туди, везде, де тільки можна. Позвонила, кажуть, да, буде, буде. І так вони буде, буде. І ця тягнулась 24 дні. Я живу на першому поверсі, задуха була каналізацією, фекаліями. Мешканка будинку Ольга Кисіль показує сусідній будинок, який обслуговує компанія «Домком». Прилегла територія заросла кропивою, яку давно не косили. Ірина Пунда, ще одна мешканка будинку, каже, кошти за обслуговування сплачувала вчасно. Наразі заплатити 2,5 тисячі, ну, перебуваючи у декреті, я не можу. І скільки також дзвонили за майданчик, за дитячий, просили, ніколи цього не було виконано. За коментарем ми звернулися до директора керуючої компанії «Домком». Працівники компанії пояснили, директор зараз перебуває на лікарняному і пояснити причину нарахування боргів по будинку зможе лише в понеділок. Заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська каже, управитель будинку при розриві договору має право додати вартість фактично наданих послуг. Ми зверталися до приватної компанії «Домком» Хмельницький стосовно того, щоб вони надали вартість послуг, які були донараховані. На сьогоднішній день можу прокоментувати, що таких розрахунків нам компанія не надала. Чиновниця додає, співвласники будинку можуть позиватися до суду, якщо вважають нарахування неправомірними. Орган місцевого самоврядування в будь-який спосіб допоможе з юридичної сторони. Наталія Вітковська каже, будинок на вулиці Степана Бандери не єдиний, кому йдуть додаткові нарахування після розірвання договору, проте вони єдині надають звернення на міську раду. Адвокатка Ілона Смішна говорить, мешканці будинку мають вимагати документи на обґрунтування нарахування боргу. Якщо є підстави для стягнення боргу, люди можуть провести переговори. Якщо підстав немає, а управляюча компанія наполягає, то даний спір може бути вирішений лише у судовому порядку. Адвокатка додає, паралельно із судом мешканці будинку можуть написати скаргу до органу, який надавав сертифікат компанії на управління житловими будинками з доказами, що якісні послуги компанією не надавались. Діана Колесник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.